Вибори у США. Саме у ці хвилини в Америці відкриваються виборчі дільниці. Хоча в країні до цього вже встигли проголосувати приблизно 97 мільйонів виборців, що скористалися правом дострокового голосування чи надіслали свій голос поштою. Утім, для перемоги на виборах президента потрібні не лише голоси електорату. Останнє слово за колегією виборників, у складі якої 538 людей. Від кожного штату своя кількість, пропорційна його населенню. Підтримати майбутнього главу держави мають понад 270 виборників. Представники штату віддають свої голоси за того кандидата, якого підтримали громадяни. Така норма прописана у законодавстві усіх штатів, окрім двох – штату Мен та Небраска. Нагадаємо, головні конкуренти на посаду президента США – Джо Байден, представник Демократичної партії, та Дональд Трамп – чинний президент-республіканець.